Обласні футбольні функціонери зосередяться на аматорських командах. Кажуть, зараз на Франківщині таких близько 350. Переважна більшість з них – дитячі та юнацькі. Саме над їхнім розвитком працюватимуть у Федерації футболу Прикарпаття. Серед основних проблем, що може стати цьому на заваді – брак коштів. Зараз проблеми одні – це фінансування. Недостатнє фінансування дитячого юнацького футболу. Якщо аматорський футбол ще здобуває певні кошти і покриває свої потреби, які їм потрібні, то от серед дитячо-юнацьких команд хотілося б, звичайно, щоб воно було більшим, фінансування було більшим. Це така основна проблема. В обласній федерації кажуть, знають, як можна вирішити проблему фінансування. Цього року вони створили дитячо-юнацьку футбольну лігу як окрему організацію, яка вже звернулась до обласного управління освіти та департаменту молодіжної політики та спорту з проханням виділити кошти з обласного та місцевих бюджетів. Серед позитивів є те, що на теренах Прикарпаття вдалося побудувати цілу вертикаль від дитячого до дорослого футболу. Віце-президент команди «Тепловик» ДЮСШ Три. Тарас Гурик розповідає, на це пішло 2 роки роботи. Вертикаль, яка утворила команду «Тепловик» ДЮСШ-3, в яку входить команда, яка грає першість області у групі А, дорослим складом, команда, яка грає першість області юнацьким складом U19. У нас є 2 групи дітей, які представляють ДЮСШ номер 3 в складі тепловика ДЮСШ-3, які грають першість України. 2 групи грають першість області. 1 команда грає U11. Майбутні професійні футболісти Прикарпаття вже вийшли на всеукраїнський рівень. Наразі 2 обласні команди змагаються за першість в українській дитячо-юнацькій вищій лізі. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.